На Сумщині 24 вчителя молодших класів забажали скласти іспити, аби отримати сертифікат професійності. У Сумах це 7 педагогів. Їх мотивацію та що дає іспит викладачам, дізнавались наші журналісти. Тетяна Назаревська вчителює 7 років. Цьогоріч вона набрала першочки і зареєструвалася на сертифікацію. Захотілося спробувати себе, бо це щось цікаве, щось нове. Завжди цікаво починати щось нове, бути таким самим початківцем, як і мої діти. На своєму прикладі я хочу їм показати, що не потрібно нічого боятися, треба вчитися, треба досягати чогось нового. У школі, в якій викладає пані Тетяна, 12 педагогів першої ланки. Сертифікуватися, окрім неї, виявила бажання ще одна вчителька. Спочатку запропонували вчителям перших класів, а потім долучилася інша вчителька, яка навіть не викладає в перших класах, а в четвертому вона тільки буде набирати перший клас. Вона сказала, я теж хочу. Ірина Тертична має 34 роки педагогічного стажу. У портфоліо планує вкласти свої напрацювання. Мабуть, у портфоліо будемо перш за все те, що цікаве буде для інших, і те, що нам знадобиться у новій школі. Чим можна буде поділитись? Чому? Тому що я так само буду дивитися і у інших людей, у інших вчителів, що для мене буде цікаво, що я можу взяти для себе, для своєї роботи. Окрім 2 вчительок із 12-ї школи із Сум, сертифікуватися планують ще 5. Один із 27-ї школи та по 2 з 7-ї та 30-ї. Загалом по області таких 24 педагоги. Для Сумської області було визначена квота 24 особи, якщо вони бажали зареєструватися для проходження цієї сертифікації. Зареєструватися можна було на сайті Українського центру оцінювання якості освіти впродовж 15 січня і 1 лютого 2019 року ця сертифікація була закінчена. На сьогодні в Сумській області зареєстровано 24 особи, тобто вони надрукували собі реєстраційні картки. 20 комплектів документів вже надіслані до Харківського регіонального центру. Остаточним вважається реєстрація після того, як нами буде надруковане інформаційне повідомлення про остаточну реєстрацію. Сертифікація має пройти у 4 етапи. На 5-му мають оголосити результати. Сертифікація вчителів триватиме впродовж року. Спочатку будуть вивчати їх досвід, це буде з лютого по травень та вересень-жовтень. До 1 липня учасники можуть відправити своє портфоліо. А у жовтні-листопаді буде незалежне тестування. Свої результати учасники отримають у листопаді-грудні. Особа, яка пройшла сертифікацію, має право на отримання 20% надбавки до заробітної плати. Він має мотивувати вчителів до підвищення власної кваліфікації, а також до напрацювання здобутків власних методик технологій здійснення своєї педагогічної діяльності. Передбачено, що особа, яка успішно сертифікувалась, має право пройти чергову атестацію. Це може бути або підтвердження, якщо особа претендує тільки на підтвердження діючої атестаційної категорії, або ж підвищення в разі, якщо таке бажання виявила особа. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, новини на ЮА Суми. Додам, сертифікування вчителів – це пілотний проєкт. У ньому беруть участь до 1000 вчителів початкових класів із усієї України.